комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». Всесвітній день телебачення відзначають щорічно 21 листопада. А заснувала свято Генеральна асамблея ООН у 1996 році. Всесвітній день телебачення – це скоріше про суть, філософію, яку телебачення вносить у наше з вами життя. Адже у сучасному світі це один із інструментів глобалізації та зв'язку. А у наших випусках, дорогі телеглядачі, ми продовжимо розповідати вам про погоду за вікном. Тож якою вона буде у Тернополі та по області 21 листопада, вже знають тернополяни. Мене звати Софія. Погода по області. Хмарно, невеликі опади. Вітер південно-східний. Від 7 до 12 метрів за секунду. Пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура впродовж доби від 3 до 8 градусів тепла. Привіт, мене звати Катя. Погода по місту. Хмарно, невеликі опади, вітер південно-східний. 7-12 метрів за секунду. Пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 3-5 градусів тепла. В день 6-8 градусів тепла. Також 21 листопада свій день ангела визначають всі Михайли та Михайлини. Бажаємо, хай ангел-охоронець буде завжди поруч. Також бажаємо щирих друзів, щирих посмішок та тільки хороших новин. А це була Тернопільська погода. Залишайтеся на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».